Терешкова 3, 4 подъезд, 19.10 или 19.05 по графику. Вода, подача воды в 5 часов. Вот, пожалуйста, мы стоим. В среду шла вода ровно 50 минут, подъезд не успел набрать. Вот сейчас, начало 8, мы все стоим. Я, например, стоит бабушка, я не буду показывать лицо, вот стоит бабушка. Женщина живет на 9 этаже, одна. И она остается уже неделю без воды. Я, например, сейчас иду набирать снег. 21 век. Уважаемый Денис Пушилин, может, хватит пиариться и дарить в Москве розы на ВДНХ? А может, надо заняться проблемами Донецка? Продолжаю, пожалуйста, репортаж. Вот Терешкова, 3, 8 этаж. По руке вы видите, вот мой отец в возрасте. Вот мы набираем снег, потому что у нас реально неделю нет воды. Вот, мой отец говорит, пап, повтори. Вот мой отец сказал, слава Богу, есть снег. Уважаемая администрация города, дорогой Денис Пушилин, вот я, живя с отцом-инвалидом, в возрасте, вернее, извините, больной, я набираю снег, потому что у нас неделю нет воды. Объясните, расскажите мне, вот моя дочь в соседнем подъезде живет с двумя детьми. Я живу с престарелым отцом, который сидит дома, не работает. У меня сейчас в квартире реально 7 литров воды. Расскажите нам, дорогой Денис Пушилин, что нам делать? В 21 веке я набираю снег для личного пользования дома. Я очень жду вашего ответа. Дорогі друзі, Павло Кишкар, народний депутат України 8-го скликання, до нас долучається, а ще він начальник штабу батальйону, а ще керівник проєктного офісу акселератора Міноборони України. Пане Павле, раді вас бачити. Доброго ранку, Україна. Зігріти можемо і в Києві, хай приїздять, ми їх вилікуємо. Навіщо так далеко їхати? Ну, вони думають, що доїдемо до Донбасу, щоб так сильно, то поближче їм там до туди грітися, їхати наразі. Питайте, друзі, бо часу насправді пане не Павле, дуже багато. Що таке, от мене зацікавила просто ваша ще одна посада, керівник проєктного офісу акселератора Міноборони України. Що таке акселератор Міноборони України? Акселератор Міноборони – це такий допоміжний орган міністра, який сприяє йому в розв'язанні складних процесів, як всередині Міністерства оборони, так і назовні в контактах з Генеральним штабом та апаратом ГОКОМ. І ті проблемні моменти, які є, ми підказуємо, розказуємо, як би можна було їх вирішити. Власне, пропонуємо рішення одразу. І таких рішень акселератор напрацював достатньо багато, велика частина з яких вже імплементована. Більшість вона стосується використання тої чи іншої новітньої техніки в Збройних силах України та інших військових формуваннях, бо в силах оборони не лише Збройні сили. Роботизація, зв'язок, зброя сучасна, така як дрони з електронікою, кіберрозвідка, IT-рішення – і ПСО – це пріоритетні напрямки, які зазначені на сторінці акселератора Міністерства оборони. Ось, розкажіть, будь ласка, що не є військовою таємницею, про що йдеться? Військової таємниці без цифр немає. Йдеться про те, що є три типи мобілізації, так званої. Ми говоримо про те, що має бути мобілізація внутрішня, і наші пропозиції щодо в тому числі законодавчого врегулювання мобілізації, вони висвітлені і передані людям для прийняття рішення. Мова про те, що розпочинати треба з себе. І внутрішня мобілізація – це ліквідація тих органів управління військового, які не потрібні, які не сприяють змінам докорінним на лінії зіткнення в боротьбі з ворогом. Все інше – зовнішня, наприклад, мобілізація – це мобілізація наших партнерів.
розблокування кордонів, економічна підтримка, технологічна підтримка, підтримка зброєю, підтримка, зокрема, по засобам ППО, які відпрацювали сьогодні вранці достатньо успішно. І мобілізація технологічна. От третій напрямок мобілізації, за нього, власне, я тепер не тільки відповідаю в акселераторі, але й буду застосовувати як начальник штабу, це рішення військового промислового комплексу України, які пропонується до використання Збройним силам України та іншим військовим формуванням задля того, щоб зменшити втрати людей, задля того, щоб прискорити перемогу України на лінії зіткнення, задля того, щоб прискорити звільнення всіх наших територій, деокупацію захоплених ворогом територій. Мова йде про роботизовані комплекси, про турелі. Зокрема, унікальну розробку «Тандем-2», яка пропонується зараз до застосування невеликими групами, а з масштабуванням виробництва ми побачимо конкретні успіхи цього продукту по знищенню росіян. Є вже успіхи, ми їх на закритих засіданнях показуємо, як ці турелі відпрацювали на Авдіївському напрямку, і проєкт «Шабля», і проєкт «Тандем» можуть бути вже використані на лінії фронту достатньо успішно в оборонних операціях. Щодо використання в наступі, зараз доопрацюємо питання і будемо пропонувати хлопцям до використання. Це так само стосується цілої низки рішень в безпілотній авіації, як то FPV-дрони, дрони, які б літали на 10-20 кілометрів, розвідувальні дрони, дрони, які б уражали ті чи інші підстанції, наприклад, в Москві чи Пітері, бо Білгород не вирішить питання насправді. І в морозі мають залишатися два міста в Росії. І такі технологічні рішення безпілотних літальних апаратів, які долали 1500 кілометрів, в Україні існують. Потрібно прискорювати процеси, це те, чим, власне, акселератор і повинен займатися, процеси підписання, укладання договорів з українськими виробниками бажано не на один рік, тому що зібрати колектив під виробництво масштабоване достатньо складно, більше зберегти його ще складніше. І тому масштабування вимагає довготривалих договорів з Міністерством оборони. Ми будемо наполягати, щоб це були мінімум трирічні контракти з виробниками РЕБУ, з виробниками безпілотних літальних апаратів, з виробниками роботизованих систем, які можуть вже завтра використовуватись і суттєво поліпшити ситуацію на фронті, зменшивши українські втрати. Тому що людський ресурс з російської сторони не рахується, людський ресурс з української сторони, кожне людське життя буде рахуватися і надалі. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.